коротко доповім про стан справ у місті. Топ-тема, напевно, цього тижня – це стан КП ОДГ, водопостачання, водовідведення, зокрема, нарахування по новим нормативам згідно чинного законодавства. Вчора вже коротко ви бачили все відео. КП ОДГ отримало завдання цю ситуацію стабілізувати. З вересня місяця за розпломбування, опломбування оплачувати не потрібно буде. Норми будуть нараховуватися на кількість проживаючих осіб в разі, якщо не повірений лічильник. А довідкою ви можете підтвердити або довідкою з СНАПу з нашого, або довідкою з ОСББ, або довідкою від квартального комітету підтвердити кількість проживаючих осіб в вашій оселі. Все, я думаю, вчора було ясно з відео. Дуже багато запитань з приводу перерахунку, коли у нас було дійсно прильот, коли люди були без води, 5-6 діб, КП ОДГ здійснив перерахунок обов'язково тим, у кого по нормі нарахування були, в кого, звичайно, по лічильнику ніякого перерахунку не буде, тому що лічильник показує фактичні витрати і фактичне споживання води. А в кого по нормі обов'язково буде перерахунок здійснений за ті дні, в які не було водопостачання, водовідведено в тих мікрорайонах, де дійсно його не було. А люди питали на рахунок розпломбування, пломбування, хто до вересня це зробив і запломбував? Ну, до вересня, на жаль, можливо, ми не можемо заднім числом відмінити те, що у нас було. У вересні місяці ми дійсно вчора пішли на такий поступ, поки я сказав КП ОДГ відмінити, а заднім числом серпень, липень, червень і так далі, на жаль, жадними числами ми зробити цього не можемо. Тому ми йдемо на цей поступок на 3 місяці, щоб зняти цю напругу, зняти ажіотаж, який утворений в нашому місті. Дійсно, інформаційна політика КП ОДГ не влаштовує не тільки мене, я думаю, всіх містян. Завдання поставлені, терміни також поставлені. Якщо не буде ніяких виправлень, ми будемо відповідні реагування проводити. Але я думаю, що найближчим часом КП ОДГ зробить відповідні висновки і ситуація стабілізується в нас в місті, зокрема, з тими абонентами, яких не повірені лічильники. Я не захищаю ніякому разі ні КП ОДГ, ні людей. Інформаційна політика на нулю була в КП ОДГ, але і люди, кожен отримав платіжку роками, в тому числі і я, де було зазначено, що ваш лічильник вийшов термін повірки, але ми всі думали, що це буде колись і не зі мною. Да? Але ж настав той час, законодавець нам визначив час, дав нам певний період перехідний, з червня місяця, місяць посередньому нараховувати, в кого не було повірки лічильників. І сьогодні ми повинні виконувати норми чинного законодавства. До теми платіжок, що вони не мають жодної юридичної сили щодо води, і там зазначення про повірку лічильників, люди вважають, що повинно було їм не дійти якимось рекомендованим листом або вручено контролером, і взагалі чи будуть покарані хтось, хто вчинив цей безлад і нараховував за неспожиту воду. Це суб'єктивна думка, напевно, людини, що повинно бути надіслано рекомендаційним листом. Те, що було 3 роки попередження від КП ОДГ, зокрема від мене 2 місяці тому назад, я попереджував у прямому ефірі і в телеграм-каналах, ніде немає зобов'язання законодавця або законотворця про те, що ми повинні або КП ОДГ надсилати рекомендаційним листом. Те, що люди будуть покарані за що? За те, що виконують норму чинного законодавства. Дійсно створений штучний ажіотаж, я б сказав би так, але ми створили його самі сміляни створили, тому що ми 3 роки, 4 роки, 5 років ми не повіряли лічильники, да, ми сподівалися, у нас був карантин, у нас воєнний стан, ми всі говоримо, але законодавство нас змусило перейти в нормальне русло і в нормальний режим. Наше КП ОДГ, всім нам незручно, коли в нас немає водопостачання, всім нам незручно, коли в нас підвищуються тарифи. Ми нарешті за 2 роки вивели це підприємство в той стан, який ми сьогодні маємо. Ми купуємо техніку, у нас є оборотні засоби для того, щоб ремонтувати водогони. За кошти підприємства купуються матеріали відповідні. Тому ми вимушені виконувати чинне законодавство, не виконувати якісь популістичні рішення. Зрозумійте правильно, я сюди прийшов не на цю посаду, щоб виконувати якісь популістичні рішення, зменшувати тариф або ще щось робити. Те, що створено сьогодні, я думаю, вчора оптимально прийнято рішення. Ми довго
І я, зокрема, довго ламали голову, як це зробити, прибрати цей штучний ажіотаж. Вчора вказівки в КП ВДГЕО отримали. Якщо вони, звичайно, не будуть виконані, то керівник, зокрема, понесе покарання. СКП «Комунальник» проводиться робота по усуненню аварійної ямковості. Ми сьогодні проходимо по вулиці Мазура, вже в мікрорайоні Богдана, на Холоднянському. Хлопці завершують, потім будемо йти вулиця Богдана Хмельницького, вулиця Жовтнева і, звичайно, заходити в вулички. Вулички-провулки, да, вулиця Шевченка, вибачаюсь, не Жовтнева, перейменована. Провулок Шевченка. Просить. Провулок Шевченка, є в плані у нас провулок Шевченка, вони дійсно в аварійному там стані, там проблемний такий провулочок. Я знаю про цей провулок, зокрема біля колишнього хлібзаводу. Я думаю, що в цьому році ми встигнемо обов'язково туди зайти і силами СКП «Комунальник» усунути ту ямковість, яка там присутня. З приводу запитання захисників України, кущі, чагарники, зараз проводиться реконструкція вулиці Захисників України. Я думаю, що після закінчення всіх опоряджувальних робіт, зокрема, ми сьогодні проводимо укладення тротуару, буде проведення капітальний ремонт асфальтобетонного покриття, тоді вже будуть і усунені ті кущі, на які скаржаться люди. З приводу вулиці Ржевської Івана Франка, я вже неодноразово відповідав, в цьому році ремонту не буде. Наступному не знаю, тому що у нас зміни йдуть в законодавстві. Як вчора хто слідкує за політичними новинами, в першому читанні вже прийняті зміни, зокрема, про вилучення грошового забезпечення ПДФО з громад на користь держави. Тому у нас це був основний податок, скажімо так, і основні надходження до нашого міста. Тому при формуванні бюджету 2024 року ми будемо орієнтуватися на бюджет України, зокрема, закон про державний бюджет України. Будемо формувати свій бюджет і вже в наступному році буде видно, чим зможемо ми виконувати капітальні ремонти і поточні ремонти, чи не зможемо. Це вже як законодавець нам доведе, тоді в нас буде формуватися наш бюджет нашої Смілянської територіальної громади. З приводу запитання було відкриті люки по вулиці Мазура. Дякую за запитання. Обов'язково сьогодні обстежимо, визначимо балансоутримувача даних мереж. Хто там, чи це є КП ВДГЕО, чи Сміла теплокомуненерго, чи можливо Укртелеком. Обов'язково поставимо вимогу і припис усунути, зокрема, ті відкриті люки, накрити, щоб не створювати аварійність. Питання про 25-ту котельню і яка доля модульних котелень? Це 25-та котельня. Ми відновлюємо все ж таки роботу 25-ї котельні після влучання того, якого в нас було водопостачання, у нас відновлено. Зараз тривають роботи по відновленню трубопроводу по теплопостачанню. Модульні котельні оголошені були. Конкурсні торги, тендер, зокрема, тендер не відбувся, ми відхилили одного учасника. Ви знаєте, що ми передбачили міською радою 35 мільйонів гривень, зокрема, на будівництво двох модульних котелень. Але на сьогоднішній день, я не знаю, чи то ціни такі в нас, чи то підвищення таке різке відбулося. У нас один учасник прийняв участь і запропонував ціну 55 мільйонів гривень. Зокрема, це дуже багато для нашого бюджету, дуже багато для нашого міста. І у нас 20, плюс 20 мільйонів просто немає в казні, щоб сьогодні виконати модульні котелі. Ми зараз працюємо тісно з Мінрегіоном, з міністерством нашим профільним з приводу того, щоб по державним програмам, є державні програми по відновленню, зокрема, пропрацювати по державним програмам, щоб співфінансування було державних коштів, міських коштів, і спільно ми разом реконструювали 25-ту котельню, зокрема, будівництво двох модульних котелень. Але, на жаль, на сьогоднішній день ціни виросли плюс 20 мільйонів, ми ці роботи поки що виконувати не будемо. Запитання було з перейменування вулиці Орєшкова. Будь ласка, всі запитання і пропозиції про перейменування в письмовому вигляді. У нас працює топонімічна комісія при виконавчому комітеті. Будь ласка, всі запитання задавайте. Не запитання, а свої пропозиції в письмовому вигляді від одного мешканця, від двох, від трьох, від цієї вулиці. Топонімічна комісія буде розглядати ваші пропозиції і буде відповідно прийняти рішення. Під прямим ефіром, на жаль, ми не приймаємо дані запитання і дані пропозиції, тому, будь ласка, в письмовому вигляді виконавчий комітет офіційну заявку, офіційну пропозицію. Або буде на електронну пошту, що на сайті міської ради. Або на електронну пошту, що на сайті міської ради. Електронний також документообіг у нас присутній, тому ми будемо обов'язково його розглядати. Традиційне запитання – харчування дітей в школах і в садочках. В усіх садочках, які знаходяться на очній формі навчання, у нас здійснюється харчування. Ми зараз проводимо відповідні дії з приводу здачі в оренду харчоблоків по, зокрема, по школам. В школах будуть найближчим часом відкриті буфети, будуть працювати буфети. На жаль,
харчування, те, яке було повноцінне до війни, ми не зможемо організувати. Чому? Ну, ви всі самі бачите, що в нас повітряні тривоги майже щодня. Сьогодні, зокрема, у нас і в області сталася така аварійна ситуація, не аварійна. Наш ворог атакував наш обласний центр. Сьогодні там жахлива ситуація створилася після влучення ракети. Тому я, до речі, телефонував міському голові, пропонували допомогу, тому що ми всі сусіди повинні допомагати. Ви бачите, як наш ворог в День миру, зокрема, хочеться всіх привітати з Днем миру, але в День миру ворог атакував, зокрема, обласний центр в жахливому стані сьогодні знаходиться. Ну, я сподіваюся, що всі будуть цілі, здорові, але жертви є вже на сьогоднішній момент і на цю хвилину. Тому всім миру, терпіння, благополуччя. Да, нехай Україна переможе обов'язково. Я щиро дякую всім смілянам, звичайно, дякую Збройним силам України. Слава Україні! Все буде Україна!